Доброго дня. Сьогодні у нас яке? 12 червня. 23 рік. Моросить у нас дощик. Знаходимося ми в своєму фундуковому саду, в якому я вчора обробив мотоблоком міжряддя. І саджаємо ми картоплю. 12 червня. Нема нам що робити. У нас в погрібі була ось така пророща картопля насінева. І вирішили ми її, що її добру пропадати, викидати. Вирішили ми її в міжряді. Все одно оброблена, все одно воно гуляє. Вирішили посадити картоплю. Буде цікаво, що буде мати, чи виросте, чи ні. Дощик моросить, але вологи немає. Але ми, як завжди, маємо надію. Тому що ми українці. Ми завжди маємо надію на краще. Маємо надію на перемогу. Слава Україні!